звати Оксана. Я юрист по сімейних справах юридичної компанії «Приходько та партнери». Сьогодні поговоримо про особливості розірвання шлюбу. Найпростішою є процедура розірвання шлюбу на підставі подання заяви в орган державної реєстрації актів цивільного стану, яка можлива лише за умови, що подружжя дійшло згоди у даному питанні та немає спільних неповнолітніх дітей. У разі, якщо чоловік чи дружина мають поважні причини, через які не можуть особисто подати заяву про розірвання шлюбу, другий з подружжя має право подати від його імені нотаріально засвідчену або прирівняну до неї заяву. Існують випадки, коли подати заяву може лише один з подружжя, а саме, якщо іншого визнано безвісно відсутнім або недієздатним. Якщо подружжя згодне на розірвання шлюбу, проте має неповнолітніх дітей, справа розглядається судом у порядку окремого провадження. Для цього необхідно попередньо укласти нотаріально посвідчений договір, який узгоджує питання щодо місця проживання дітей, участі батьків у їхньому житті та здійснення права на особисте виховання дітей. У такому разі суд не з'ясовує причини розлучення і не вживає заходів щодо примирення, але перевіряє відповідність умов договору інтересам дитини та батьків. Якщо ж чоловік чи дружина заперечує проти розірвання шлюбу, інший з подружжя має право подати до суду позов в односторонньому порядку. Такі позови мають бути подані за зареєстрованим місцем проживання чи перебування відповідача, але позивач має право використати альтернативну підсудність у разі, якщо на його утриманні є неповнолітні діти, або якщо він не може за станом здоров'я чи з інших поважних причин виїхати до місця проживання відповідача. У разі розірвання шлюбу судом, шлюб припиняється у день набрання чинності рішення суду про розірвання шлюбу. Якщо шлюб розривається через суд, свідоцтво про розірвання шлюбу не видається. У більшості випадків без допомоги адвоката або юриста по сімейних справах не обійтися. Юристи та адвокати компанії «Приходько та партнери» допоможуть вирішити складні питання між подружжям, за потреби скласти позовну заяву, підготувати необхідні документи та здійснити представництво інтересів в суді.